притусів. Знаєте, останнім часом канцлер Німеччини Олаф Шольц дуже активний в своїх висловлюваннях в сторону України. І про біженців згадує, і про допомогу Україні, і про майбутній саміт миру, який вже найближчим часом відбудеться. І сьогодні також кілька конкретних і важливих заяв для України та українців від канцлера Німеччини Олафа Шольца. Тому дуже рекомендую підтримати це відео лайком, репостом, ну, звичайно, підпишіться на канал. Ваша підписка на канал, ваші коментарі, лайки, репости дуже допомагають просувати україномовний контент і допомагають більшості українців знати, що відбувається в Європі, в Польщі, в Німеччині, в інших країнах. Тому дуже вас попрошу про підтримку і дякую тим, хто підтримує. Канцлер Німеччини Олаф Шольц розповів про майбутню мирну конференцію щодо України, яка має відбутися в червні в Швейцарії. В інтерв'ю журналу «Стерн» Шольц підкреслив, що швидкого завершення конфлікту з Росією очікувати не варто. Але якщо б нам дали всю зброю, яку нам потрібно, підтримали б нас і фінансово, і снарядами стільки, скільки нам потрібно, я думаю, що війна би вже давним-давно закінчилась. Ну, це моя думка, ви можете з нею як погодитися, так не погодитися, або написати свою в коментарях. Не варто покладати надто великих очікувань. Ми не ведемо там переговори про припинення війни, передав Шольц. У кращому випадку це може бути початком процесу, який призведе до прямих переговорів між Україною та Росією. Я теж з цими словами погоджуюсь, тому що навіть якщо відбудеться цей саміт миру і всі країни, які туди приїдуть, підтримують план миру України, ну, хто сказав, що Росія, Путін теж підтримують і одразу скажуть, все добре, ми зупиняємося, виводимо війська, все гаразд, давайте будемо мирно жити. Самі розумієте, що такого не буде. Це так само буде процес, який буде тягнутися, навіть якщо всі країни погодяться, скажуть, давайте підтримуємо Україну. Це будуть якісь додаткові санкції, якісь додаткові обмеження, якісь, можливо, там заяви, ультиматуми, якісь там, ну, все, що хочеш і не хочеш, але це в один день не припинить війни. Тобто тут потрібно зняти рожеві окуляри і дивитися чітко на те, що буде відбуватися. Це буде саміт миру, де країни будуть слухати Україну і Україна буде слухати інші країни, можливо, будуть ще якісь пропозиції, але це в один день не зупинить війну. На жаль. Шольц, який цього року неодноразово звертався до європейських країн з проханням надати Україні більше зброї, визнав, що зусиль поки що недостатньо. Відверто кажучи, ми ще не досягли достатнього, сказав він. Німецький лідер наголосив, що Німеччина постачає Україні найбільше озброєнь, зокрема ЗРК «Патріот», танки, ракетні установки та іншу важку техніку. Водночас він зазначив, що інших країн, готових до подібних дій, поки що бракує. Це пригнічує, тому що Україні терміново потрібно більше систем ППО. Путін явно хоче знищити українську інфраструктуру. І не тільки він хоче знищити взагалі Україну, українську державність. Йому це не вдасться, якби він цього не хотів, але нашкодити, захопити нові землі, знищити якесь село, знищити місто, будівлю чи вбити людей – це він залюбки робить і далі, на жаль. І тут теж з канцлером я погоджуся, тому що якщо б допомагали всі по максимуму, я не кажу, що треба віддавати останні труси, але якщо б допомагали всі по максимуму, то наша армія мала би більше озброєнь, більше снарядів, більше куль і більше можливостей дати відсіч. А про F-16 я взагалі мовчу, які нам вже давним-давно обіцяють, їх ще до сих пір нема. На жаль. Також ще одною обіцянкою Україні поділився канцлер Шольц. У 2024 році Німеччина обіцяє надати військову допомогу Україні на суму понад 7 мільярдів євро. Канцлер Олаф Шольц запевнив, що Німеччина і надалі підтримуватиме Україну. Шольц нагадав, що від початку повномасштабного вторгнення Німеччина надала або пообіцяла надати Україні військової допомоги на 28 мільярдів євро. Ми єдині в нашій підтримці України, в її захисті від російської агресії. Ми будемо продовжувати підтримувати Україну. Стільки, скільки буде потрібно, сказав канцлер. Він також зазначив, що у 2024 році буде надано військову допомогу на суму понад 7 мільярдів євро. Ми надавали і будемо надавати, додав Шольц, маючи на увазі обіцяну військову допомогу. Ну і попередню заяву, яку буквально вчора я висвітлив на цьому каналі, про те, що ті українці, ті біженці, які є на території Німеччини, будуть мати роботу, будуть працювати,
будуть легально знаходитись на території Німеччини, їм нічого не загрожує, вони не будуть страждати там від депортації, від якогось там обмеження. Тобто, якщо людина на території Німеччини працює спокійно, приносить прибуток тій державі, де вона знаходить, легально перебуває, їй нічого не загрожує. Це попередня заява Шольца. Друзі, ось такою інформацією, такими заявами від німецького лідера я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що для вас було цікаво, так як в Німеччині досить немало українців, по різних підрахунках, приблизно 1,5 мільйона громадян України зараз на території Німеччини. Тому ці теми цікаві багатьом, сподіваюся, вам вони також цікаві. Підтримайте це відео лайком, репостом, ну і не забудьте підписатися. В описі під цим відео я також залишу послання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання про перетин кордону, про документи в Польщі і отримати на нього відповідь. Тому дуже всім рекомендую також туди приєднатися. З вами, як завжди, Саша Матвіїв. Слава Україні! Дякую всім нашим партнерам та друзям за підтримку та допомогу.